Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Вкотре в цій годині, нагадую, не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. Всі актуальні збори ви знаєте де. QR-код бачите, скануйте, переходьте. Якщо не можете просканувати, ви знаєте, що у нас є сайт 24-го каналу, є фонд окремо. І ви можете перейти і так само таким методом задонатити і також поширити серед своїх друзів та знайомих. Далі до того, що цієї ночі в низці областей Росії була вибухова ніч. Українські дрони відпрацювали по військовому аеродрому, НПЗ та електропідстанції росіян. Про це РБК Україна повідомило проінформоване джерело. Як розповіло виданню джерело, це була спільна операція СБУ та ГУР. Зокрема, внаслідок атаки вибухи лунали на військовому аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області, на електропідстанції в Ростовській області та на нафтобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Як горіло? Давайте побачимо. Вони вон вообще десь туди пошли. Она разбирается, сидя и стреляет. Я сейчас утром был, то мужиками вот туда. Первый взрыв наш окна все поэтли. В Черкасу. Потом еще один взрыв. Но я на порожке как раз вышел покурить. Так, під час атаки безпілотників на військовий аеродром російські телеграм-канали написали про так звану роботу ЗРК «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. Джерело зазначає, що це може свідчити про успішну атаку, адже зазвичай російська влада зачищає інформпростір при ураженні важливих військових об'єктів. СБУ разом із ГУР та іншими силами оборони продовжить забезпечувати гарячі літні ночі на російських військових об'єктах, які працюють на війну проти України. Ворог поплатиться за всі свої нелюдські злочини, додає співрозмовник. Також далі можемо побачити, як пролітає дрон, ймовірно, в сторону російського аеродрому. Сверху на Богдана лицо, уйди на все в дыму нахуй. И у меня руки трясутся. Он все горит из-за того, что сбили дрон. Що відомо про нічну атаку на Росію? Нагадаю, що цієї ночі росіяни жалілися на атаку безпілотників одразу у 6 регіонах. У Міноборони Мінвбивства Росії вранці відзвітували, що, мовляв, ніч проти 9 липня сили ППО збили 3 дрони над Білгородською областю, 7 над Курською, 2 над Воронезькою, ще 21 БПЛА в Ростовській області та 5 безпілотників над Астраханською. Місцева влада заявляла, що у Ростовській області у Радіоново-Несвітарському районі спалахнули трансформатори та на електропідстанції, а російські телеграм-канали додали, що дрони атакували цистерну з пальним та хлібозавод. Крім того, про атаку писав і голова Волгоградської області. За його словами, під час падіння уламків в регіоні сталася пожежа на підстанції у місті Фролово та на нафтобазі міста Калач-на-Дону. При цьому аеропорти Астрахані та Волгограда тимчасово закривалися на прийом та відправку рейсів через атаку безпілотників. Тим часом партизани з АТЕШ повідомили, що вже вчинили другу диверсію на залізниці, що зв'язує Ростов-на-Дону та тимчасово окупований Маріуполь. На цей раз учасники руху спалили релейну шафу на залізниці біля населеного пункту Шахти. Йдеться у повідомленні руху. Давайте подивимось. Як зазначили в АТЕШ, залізнична магістраль використовується для транспортування військової техніки та особового складу до зони бойових дій.
Ми продовжуємо боротьбу з окупантами всіма силами. І кількість наших диверсій з кожним днем буде дедалі більше. Військовослужбовцям Росії не варто розслаблятися ні на хвилину. Наша помста за ваші злочинні дії буде страшною. Нагадаю, що окупанти намагаються побудувати залізницю від Ростова на Дону до Маріуполя, а далі її планують пустити до анексованого Криму. Про діяльність партизанів АТЕШ, я ж нагадаю, що 5 липня партизани руху АТЕШ провели диверсію на залізничній гілці, якою росіяни перевозили боєприпаси з Північної Кореї, і рух залізничних складів було зупинено. Агентам АТЕШ вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювали доставку північно-корейських боєприпасів, йдеться у повідомленні. Далі до того, що Путін весело посміхався у себе в Москві, поки в Києві розбирали завали дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою. Так журналіст Більд Рене Гарцьке прокоментував прийом у Москві прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він приїхав до російської столиці в ті самі хвилини, коли в Києві російська ракета зруйнувала дитячу лікарню «Охматдит». Жах у Києві, а Путін посміхається, написав Гарцьке під фотографією зустрічі російського диктатора з індійським очільником уряду. Під час свого дводенного візиту до Росії... Під час свого дводенного візиту до Росії прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді виступив із закликами якнайшвидше припинити війну в Україні. Однак він теж вважає, що неможливо знайти рішення на полі бою і потрібен лише діалог, повідомляє NDTV. Індія завжди закликала поважати статут ООН, включаючи територіальну цілісність і суверенітет. Немає рішення на полі бою. Діалог і дипломатія – це шлях вперед. Крім того, індійський прем'єр також висловив занепокоєння з приводу своїх громадян, яких, так би мовити, недобросовісні турагенти обманом змусили приєднатися до російської армії. Йдеться у матеріалі. Видання також повідомили, що Росія зобов'язалася репатріювати усіх постраждалих осіб. І NDTV додало, цитую, це перший візит прем'єр-міністра Моді до Росії після того, як країна розпочала війну в Україні. І після того, як він повернувся до влади минулого місяця на рекордний третій термін. Відтоді Індія ухилялася від прямого засудження Росії та утрималася від резолюції ООН, які критикують Москву. Щодо реакції Зеленського на зустріч Путіна та Моді, я ж нагадаю, що президент України Володимир Зеленський відреагував на візит прем'єра Індії до російського терориста. Він нагадав, що того дня, коли він прибув до Москви, російські ракети вбили 37 людей, троє з яких діти, а ще 170 людей отримали поранення. Російська ракета влучила в найбільшу дитячу лікарню в Україні, прицілившись до маленьких онкохворих. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем у світі в Москві в такий день. І речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що США висловили Індії своє занепокоєння щодо її відносин з Росією на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомляє агенція Reuters. Як зазначається, на Заході закликали Індію дистанціюватися від Росії, однак у Нью-Делі завжди відповідали, що не можуть зробити цього через давні економічні зв'язки з Москвою. Здійснивши свій перший візит до Росії після початку повномасштабної російсько-української війни, прем'єр Індії Нарендра Моді зазначив, що ця зустріч, цитую, «безумовно, матиме велике значення для майбутнього посилення зв'язків та дружби між країнами». Кінець цитати. І речник Держдепу США наголосив, що США візьмуть до уваги публічні виступи Моді. Як я вже сказав, ми чітко висловили Індії наше занепокоєння щодо зв'язків з Російською Федерацією. Тому ми сподіваємось, що Індія, як і будь-яка інша країна, якщо вони будуть співпрацювати з РФ, то дадуть їй зрозуміти, що вона повинна поважати статут ООН, поважати суверенітет та територіальну цілісність України.
Прем'єр-міністр, головуючий у Раді ЄС Угорщини Віктор Орбан не попереджав Єврокомісію про свої плани летіти з візитом до Китаю та не розповідав про підсумки візиту. Про це на брифінгу в Брюсселі сказав речник Єврокомісії Ерік Маммер, повідомляє Європейська правда. На брифінгу речника запитали, чи угорський прем'єр попереджав Єврокомісію про свої плани візиту саме до Пекіна, чи розповідав, про що йшла мова на його зустрічі з Сі Цзіньпіном, і чи Єврокомісія намагалася з'ясувати ці деталі. Відповідь на всі три питання – ні. Контакту перед поїздкою не було, пояснення після не було. У Єврокомісії зазначили, що суть посередництва у конфлікті полягає в тому, щоб обидві сторони довірили посереднику таку роль, тоді як у випадку, так би мовити, миротворчої місії Віктора Орбана, це більш схоже на його власну ініціативу. Як повідомляє Європейська правда, про це сказав головний речник Єврокомісії Ерік Маммер на щоденному брифінгу, і журналіст китайського видання поцікавився, чому є така жорстка реакція на миротворчу місію Орбана і чому б не дати угорському лідеру шанс досягти якихось успіхів. Ви кажете про посередництво. Але коли мова йде про посередництво, то це передбачає, що обидві сторони просять вас бути посередником. Це закладено у саме поняття посередництва. Наскільки мені відомо, жодна зі сторін, щонайменш Україна, не просила його бути посередником. По-друге, є дуже простий спосіб закінчити цю війну, розпочату Росією. Треба, щоб Росія припинила її, нагадав він. І речник також нагадав, що Євросоюз підтримує ініційований Україною процес за формулою миру, метою якої є досягти справедливого і сталого миру. Я нагадаю, що низка європейських лідерів, котра розкритикували миротворчий візит Віктора Орбана до Москви, і голова Євроради, що тоді Шарль Мішель, наголосив, що Віктор Орбан не має мандата на взаємодію з Росією від імені ЄС. І головний дипломат Євросоюзу також акцентував, що візит угорського прем'єра відбувається винятково в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією. Сам Орбан запевняв, що в Угорщини немає мандата для того, аби вести переговори про мир між Україною та РФ. Тим часом головний опонент прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Петер Мадяр у середу, 10 липня, відвідає Київ. Візит відбудеться через обстріл росіянами дитячої лікарні «Охмадит», повідомив політик у Фейсбук. Як батько, я не можу вчинити інакше. Вчорашній жахливий російський ракетний обстріл шокував усіх. Жодна дитина не воює. Вони нічого не можуть з цим вдіяти. У них навіть не було шансу жити. Видання «Політико» зазначає, що прем'єр-міністр Угорщини, який відмовився розірвати стосунки з Володимиром Путіним, незважаючи на повномасштабну війну російського правителя проти України, останніми днями перебував у дипломатичній місії «Ренегаті», відвідуючи Київ, Москву та Пекін, щоб обговорити конфлікт, поки Угорщина очолила ЄС на півроку. У лютому Мадяр, колишній апаратник партії Орбана, Фідес і кваліфікований юрист, виступив проти свого колишнього партнера. Він заснував громадський рух, який перетворився на партію «Поваги та свободи», яка отримала майже 30% на виборах до Європейського парламенту, що стало найсильнішим результатом опозиційної партії в Угорщині за 15 років. Його 7 євродепутатів приєдналися до правоцентристської Європейської народної партії. І нагадаю, що за даними МВС України, внаслідок нападу на Охмадит, одну з найстаріших дитячих лікарень Києва, загинуло двоє людей, понад 30 отримали поранення. Мадяр засудив напад у своїй публікації в соціальних мережах, тоді як з уряду Орбана висловився лише міністр закордонних справ Петер Сіярто, посилаючись на мирну місію прем'єр-міністра та небезпеку ескалації, але не згадуючи Росію чи її агресивну роль у конфлікті. Водночас видання припускає, що лідер угорської опозиції навряд чи зустрінеться цього тижня в Києві з високопосадовцями, оскільки президент України Володимир Зеленський зі своєю командою буде на саміті НАТО в Вашингтоні і вже туди, як ми знаємо, прибув. За декілька секунд до нашої студії долучиться Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм, пане Максиме, будемо з вами говорити, розпочинати нашу розмову з того, що цього тижня вже зараз у Вашингтоні буде проходити саміт НАТО, і у проєкті спільного комюніке країн-членів «Шлях України до вступу в Альянс» названо незворотним. Про це повідомили і CNN, три джерела. Про те, чи маємо ми розуміти, усвідомлювати, що щодо запрошення України в НАТО суттєвих зрушень у формулюваннях не буде. Ймовірно, це буде просто така підсумкова декларація, яка міститиме прийняті раніше положення, що так, Україна стане членом Альянсу, але часових рамок цього не визначить. Ну, почнемо з того, що питання вступу України в НАТО взагалі не буде темою перемовин в Вашингтоні. Це найбільша поразка, я вважаю, не України, а Західного світу, який вже вчергове, щонайменше за час цієї війни вдруге, втрачає шанс на те, аби наблизити Україну до закінчення цієї російсько-української війни, причому на умовах не тільки України, але й консолідованого цивілізованого світу. Тому це безперечно поразка. А речі на кшталт того, що там Україна має міст вступу до НАТО, чи трамплін, чи дельтаплан, чи будь-що інше, це точно не входить в, скажімо, стратегічні пріоритети наші. Ми і так розуміємо, що після завершення війни країни блоку захочуть бачити Україну частиною своєї інституції, тому що Україна є унікальним носієм знань, досвіду і навичок ведення сучасних бойових дій. Таких бойових дій, яких не практикували жодні інші країни, щонайменше європейського, північноамериканських континентів в 21 столітті. Тому, безперечно, ми не поїдемо із саміту із запевненням того, що принаймні політичний сигнал до вступу до Альянсу у нас не буде його. Та і насправді ніхто не ставив би під сумнів миротворчі ініціативи Сполучених Штатів чи тієї ж Німеччини, а саме ці дві країни є перепоною для того, аби дати Україні зелене світло. То, власне, відсутність навіть цього політичного сигналу є поразкою ось тих названих вище країн. Тому що, запрошуючи Україну до Альянсу, вони б не перетнули жодні уявні червоні лінії Путіна, вони не зробили б ніяких практичних речей. Але з точки зору символічної, з точки зору політичних можливостей для нашої країни, це було б шикарним, скажімо, розвитком наших двосторонніх відносин. Мається на увазі інституції і української держави. Тому тут, мабуть, не радість і не любов до наших зараз партнерів можемо висловлювати. Втім, очікує Україна принаймні на тебе отримати практичні речі у вигляді додаткових систем протиповітряної оборони, у вигляді запевнень того, що навіть у форматі зміни американської влади і очільника овального кабінету Україна залишиться на порядку денному Альянсу і отримуватиме необхідну допомогу. Пане Максиме, ми бачимо паралельно з тим, які статті виходять в іноземних засобах масової інформації. Зокрема, The New York Times опублікував те, що Україна переможе у війні, але, спираючись на цю статтю авторів, повернення території практично неможливе. І західні політики вважають, що зближення України з НАТО і ЄС уже буде перемогою. При цьому впевнені, що Росія не зможе захопити ще більше українських земель. На що вказують ось такі заяви про те, що зближення України з НАТО і ЄС – це вже перемога на тлі цього саміту? Невідповідно, риторика, вона була рік, два роки тому, ну, зовсім іншою. Так, це говорить в першу чергу про, скажімо, обережність країн ключових Альянсу з приводу можливостей закінчення цієї війни повною перемогою нашої держави, тому що вже заяв про кордони 91-го, не пам'ятаю, коли востаннє вони були. Можливо, у 22-му році, після чого змінилася риторика на заяви про те, що ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно, а не будемо з Україною до перемоги. Та? Тобто змінилися якби ключові меседжі, які надсилаються. І в умовах, скажімо, не надто успішних минулорічних операцій Збройних сил, знову ж таки, через зволікання з наданням зброї нашими партнерами, не побачили вони територіальних якихось здобутків і відвоювань, через що
подібні заяви виглядають нелогічними з їх точки зору. Хоча ці люди не розуміють, що саме від них, власне, і залежить те, наскільки швидко Україна буде повертати свої території, як врешті-решт закінчиться війна. От вчорашній удар мародерський, абсолютно нецивілізований і середньовічний Росії по території українських інституцій, по території дитячої лікарні. От це є відповіддю на зволікання і неготовність країн НАТО, країн Євросоюзу до активнішої підтримки України. І Путін відверто насміхається із цих держав, демонструючи, що напередень ключового 75-го саміту НАТО він може бити по центру Києва, не маючи в відповідь ніяких проти себе радикальних дій. І от, власне, ця відсутність реакції з боку наших партнерів, які могли би, як, скажімо, відповідь на такі абсолютно нелюдські дії росіян, продемонструвати консолідовану позицію, сказати, що якщо Росія дозволяє собі таке, ми будемо діяти рішучіше і радикальніше. Відповідно, Україна точно приєднається до Альянсу після завершення війни. Я впевнений, це був би сильний крок, який би відчули в Кремлі. А відтак, відсутність реакції породжує лише більше бажання чинити терор, здійснювати злочини, за які Путін не відчуває жодної відповідальності. Тому, власне, медіа ці меседжі і піднімають, і підігрівають більше. Ну і не варто, скажімо, втрачати фокусу уваги з того факту, що чимало різних інтелектуальних, так би мовити, еліт, хоча після цього випадку навряд чи їх можна назвати інтелектуальними, листи від представників світових університетів, які закликають не брати Україну до Альянсу. Мені видається, що це якраз показник того, наскільки суспільство живе в іншій реальності світовій і наскільки воно не переймається темою російсько-української війни, на жаль. На жаль, пане Максиме, ключове слово, яке ви сказали наприкінці. І також відомо, що під час саміту НАТО країни-члени Північно-Атлантичного альянсу можуть обговорити питання збиття Польщею російських ракет, які летять у її напрямку під час обстрілів України. І про це також повідомляю з посланням наречника Державного департаменту Сполучених Штатів Америки США Меттю Міллера. Під час брифінгу він про це сказав: обговорити питання можна, та чи варто нам також очікувати на якісь позитивні рішення, враховуючи, що Польща сама не може вирішувати, так, чи їй збивати ці ракети, чи не збивати. Це має бути якесь консолідоване рішення разом із іншими країнами НАТО, як я розумію. Так, і це потребує одностайності в його прийнятті, і доки не реформований Союз НАТО, очікувати на прийняття такого рішення без голосування тієї ж Угорщини було би марними сподіваннями, тому я вважаю, що це такий собі проміжний етап. Україна, безперечно, воліла би зараз отримати подібну допомогу з боку країн блоку, аби збивати там ракети над західними областями України. Всі розуміють, що там ефективність цих збиттів буде не такою високою, зважаючи на те, що не на великий, вочевидь, радіус зможуть вражати цілі західні системи з території іншої країни, але принаймні це стало би прецедентом того, що країни Заходу можуть збивати російські ракети над Україною і стати проміжним, скажімо, результатом перед важливішим, серйознішим, системнішим рішенням про закриття неба над усією Україною, включно із західною авіацією. Тобто зараз це радше маленький крок перед тим, як зробити якісь серйозніші тектонічні зрушення в питаннях надання Україні систем ППО і підтримки західними військами мирного неба над Україною. Тому недооцінювати такі дрібні кроки не варто. Втім, простими тут перемовини точно не будуть, зважаючи на цю переляканість Джо Байдена і переляканість Шольца з тим, що вони якісь уявні червоні лінії Путіна перетнуть. От вчора Путін перетнув усі можливі червоні лінії, навіть темніші за червоні у вигляді удару по дитячому закладу охорони здоров'я. І це те, що мало би розв'язати руки нашим партнерам, змусити їх бути більш радикальним. Але, звісно ж, у цинічному світі, в світі, де питання перемоги на виборах і питання збереження своєї політичної кар'єри вартує більше, аніж питання життів українських дітей, українських цивільних. Тому ми живемо зараз в таких реаліях.
незважаючи на це, українська дипломатія продовжує шукати шляхи для підтримки. І як уже повідомляють люди з оточення Офісу президента, те, що з Вашингтона ми маємо поїхати із значно серйознішими пакетами і підтримки, і допомоги в контексті захисту від російських ракет. Тому четвер, як повідомляється там Голосом Америки, українською службою, буде найважливішим для нас днем, тому що там якраз і розглядатиметься більше питань, які стосуються саме консолідованої підтримки України і переформатування Рамштайна, і питання запобіжників інших від можливої зміни політичного очільника Сполучених Штатів. Хоча в мене особисто є відчуття переконливе того, що Трамп може бути далеко не найгіршим варіантом для України, як людини, яка звикла диктувати іншим політикам свої умови і іншим країнам свої умови. І коли ті країни не погоджуються на умови Трампа, він перетворюється просто на машину зі знищення цих опонентів. Я дуже сподіваюся, що в разі, якщо він переможе і змушений буде спілкуватися з Путіним, він саме включить ось цей режим знищення політичних опонентів і посилення підтримки України. Але до виборів ще багато, нам би пережити ось ці найближчі місяці. Пане Максиме, також ви згадали цей цинічний жорстокий удар з боку країни-агресорки терористки Росії по дитячій лікарні, і Рада безпеки ООН збирається у вівторок, 9 липня, на екстрене засідання, яке буде присвячене саме масованому російському обстрілу України. Засідання закликали провести низка країн, серед яких і Великобританія, і Франція, і Еквадор, і Словенія, і Сполучені Штати Америки. Як я розумію, то вже це засідання відбулося або зараз відбувається, тому що вже з'явилися і деякі тези з боку директора Ахмадиту. Він виступив у Радбезі ООН, я потім ці тези процитую. Проте, Російська Федерація, ми дуже хочемо, аби вона була позбавлена місця постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це і сказав постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Я процитую його пост в соцмережі, який він написав. Ці питання, вони доволі емоційні, проте правдиві. Скільки ще знадобиться російських злочинів, аби було вирішено питання використання диктаторським кремлівським режимом постійного радянського членства? Які жахливі злочини мусять бути вчинені, аби на вето агресора не зважали, і Рада безпеки могла змогу відреагувати на російську агресію та воєнні злочини? Це питання поки що, на які немає відповіді, проте хочеться почути і вашу думку, пане Максиме, стосовно ось цього права вето, яке має Росія, наскільки реально, аби Росію могли все ж таки виключити з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, аби вона цього права вето не мала? Насправді відповідь доволі проста і реалістична. Те, що Росія незаконно перейняла на себе членство в Раді безпеки ООН, не означає, що її не можна позбавити цього місця, цього стільця в кабінеті найважливіших, скажімо, країн цього світу, які впливають на порядок денний міжнародної спільноти. І для цього потрібно 9 голосів. 9 голосів країн, які можуть прийняти рішення і запустити процедуру, яка викине назавжди Росію із того кабінету, в який вона ніколи не мала би заходити по праву, тому що вона просто привласнила собі, як і багато іншого, включно з іноземними територіями. Але тут ми повертаємося до питання політичної волі. Чи є політична воля у лідерів, скажімо, вільного світу Сполучених Штатів, чи є воля в інших країн, які могли би цей процес ініціювати і переконати інші держави, які орієнтуються на Сполучені Штати, в тому числі, для того, аби ініціювати прийняття цього рішення. На жаль, цієї політичної волі немає, як ми бачимо за результатами вже 2 злишком років повномасштабного російського вторгнення. Відтак, можемо зробити висновок, що наразі не в інтересах Америки приймати подібні рішення. Так само, як не в інтересах Америки голосувати на рівні парламенту про визнання Росії країни-спонсорки тероризму. Невже вчорашній обстріл Охмадиту і іншої лікарні в Україні і Кривого Рогу, інших міст не відповідає на питання, чи є Росія країною терористом? Безперечно, є відсутня політична воля, аби завершити цей процес і примусити Росію вважатися тією, ким вона є протягом останніх десятиліть.
Це проста відповідь на запитання. І, безперечно, за відсутністю альтернатив Україна ініціює засідання Ради безпеки ООН. Україна ініціюватиме інші запуск майданчиків. Але вони перетворилися просто на, скажімо, рудимент, який абсолютно не має жодних можливостей для реального врегулювання ситуації. Так само, як НАТО демонструє свою непридатність до нинішніх викликів, так само і Організація Об'єднаних Націй, так само і Червоний Хрест, так само і багато інших міжнародних інституцій, які вижили, які не відповідають тим реаліям, в яких живе сьогодні світова спільнота. Так само, до речі, як і Європейський Союз, де кожного разу прийняття рішення на користь України чи на користь здорового глузду взагалі повинна прийматися шляхом поступок Угорщині, проросійському Орбану, людині, яка корумпована політично, яка корумпована ресурсно Росією і продовжує бути розкольником головним Європейського Союзу. Ось це ті речі, на які варто дати відповідь цивілізованому світу і на які має дати відповідь собі от Байден. Він у заявах своїх нещодавніх сказав, що він та людина, яка змогла зупинити Путіна. Ну от нехай подивиться на кадри вчорашні, продемонструє, як він зупинив Путіна. Ось ці речі такої політичної кон'юнктури, власної вигоди і бажання видавати бажане за дійсне і перетворюються на те, на що сьогодні притворює українські міста і організації Російська Федерація зі своїми крилатими ракетами. І поки в Києві розбирали завали дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою, Путін собі посміхався весело в Москві і приймав друзів. Під час свого дводенного візиту до Росії прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді виступив із закликами якнайшвидше припинити війну в Україні. Це перший візит прем'єр-міністра до Росії після того, як країна розпочала війну в Україні, Росія розпочала цю війну, і після того, як він повернувся до влади минулого місяця на рекордний третій термін. А відтоді Індія ухилялася від прямого засудження Росії та утрималася від резолюцій ООН, які критикують Москву. За чим Моді полетів до Путіна і чи відреагує принаймні Індія на заклики від Заходу, зокрема від Сполучених Штатів Америки, дистанціюватися від терориста Путіна? Ну, дивіться, питання індійсько-російських відносин, воно насправді значно ширше, ніж питання російсько-української війни, і Моді туди полетів вирішувати економічні питання, поїхав домовлятися за майже безкоштовні нафтопродукти, поїхав шукати впливу і важелів впливу, власне, на міжнародну політику, поїхав демонструвати, що не лише з Китаєм може домовлятися Росія про супервигідні контракти для інших сторін, не для Росії, безперечно. Тому, власне, питання України займало лише частку цієї розмови. Ми бачили, як Моді там дипломатично намагався заявити, знову ж таки, не з прямої мови, а за словами людей, які там були присутні, на неприпустимість посягання на територію іншої держави з розповідями про дотримання статуту ООН і міжнародного права, але ну, для Путіна це якийсь церемоніал, який абсолютно не є обов'язковим до виконання, і це прекрасно розуміли обидві сторони. Але Індія, на відміну від Китаю, країна, яка все ж таки більше орієнтується на Захід і на мирне співжиття, є однією лише з країн БРІКС, яка продовжує бути відкритою до країн Заходу і співпраці з ними. Тому це більш раціональний гравець, з яким можна домовлятися. Потрібно шукати питання економічних стимулів для того, аби Індія змінювала свою позицію, чи принаймні не поводилася настільки дружньою з людиною, яка там вбиває сотні тисяч людей, як своїх, так і жителів інакших держав. Але цей візит, безперечно, мав важливу дипломатичну цінність для Росії в першу чергу. Тому що, по-перше, це можна використовувати в російській пропаганді. Скабєєва від радості написала десяток публікацій і так само в ефірах відпрацювала ці тези для пересічних росіян. З іншого боку, це сигнал до того, що не такий вже і нерукостисканий Путін, що це людина, яка, попри те, що не може виїхати за межі своїх боліт, але тим не менше людина, до якої в гості приїжджають там лідери найбільших демократій світу, так би мовити. Тому тут є провал не стільки України, скільки інших держав, які орієнтувалися на раціональні
якісні відносини із Індією, але зараз отрималась такий ляпас політичний, вочевидь. І це питання до вирішення. Якщо є проблема, значить мають бути шляхи для її подолання. Я впевнений, що з Моді можна легше знайти спільну мову, аніж тим же Кім Чен Ином, який не розуміє інакших інструментів, як, наприклад, введення шалених драконівських мит на ввезення електромобілів в Європу. Це змушує його задуматися. Я впевнений, що такі методи впливу на Індію також знайдуться. Віримо, пане Максиме, дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу професійну думку. Бажаю вам спокійного та мирного вечора. Нагадаю, що Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, обіцяв вам процитувати те, що сказав директор Охмадиту. Він виступав у Радбезі Організації Об'єднаних Націй, і тезово, що він сказав. Перше, що на момент атаки понад 600 пацієнтів і майже стільки ж працівників перебували у лікарні. Це стосовно Охмадиту. Проводилися три складні операції, діти були на крапельницях, на діалізі, у реанімаціях. Те, що відбулося, поставило під загрозу їхнє життя. Друге, те, що російська ракета вдарила у відділення реанімації та хронічної інтоксикації. Частина будівлі була повністю зруйнована, перекриття обвалилося. Ми чули, як люди кричали, як просили про допомогу. І через ракетний удар 24 відділення зазнали пошкоджень. Третє, те, що у пацієнтів не буде належної допомоги, наші спеціалізовані послуги з високоякісним обладнанням не будуть надаватися в найближчому майбутньому. І у нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування дітей. І четверте, це не просто воєнний злочин, а це поза межами людяності. І наші лікарі намагалися рятувати життя дітей до останнього моменту під атаками та після того, як все було уражено, навіть незважаючи на сирени. Я нагадаю, що у Радбезі Організації Об'єднаних Націй з 1 липня головує Росія, країна-терорист. І також я хочу процитувати реакцію з боку Китаю. Заявив речник Міністерства закордонних справ КНР Лінь Цзян під час брифінгу на те, що відбулося. І Китай закликав Україну та Росію виявляти стриманість, реагуючи на ракетний удар окупантів по дитячій лікарні Охмадиту у Києві. Тобто ми маємо з вами мати стриманість і спокій після того, що сталося. Процитую, що заявив цей Цзянь, відповідаючи на питання, якою є реакція Китаю на вчорашні удари росіян по Охмадиту і чи засуджує КНР такі дії агресора Російської Федерації. Цитую, позиція Китаю з питання України послідовна та зрозуміла, і всі зацікавлені сторони повинні відповідально сприяти деескалації ситуації, щоб створити умови для якнайшвидшого припинення вогню та політичного врегулювання кризи. Кризу, це вони все так називають криза, кінець цитати. І представник МЗС також додав, що Китай закликає Україну та Росію дотримуватися трьох принципів деескалації – не допускати розширення бойових дій, уникати їх ескалації та запобігати залученню до конфлікту інших держав. Тобто це звернення не до країни-агресорки конкретно, а до України теж чомусь. І як зазначив Дзянь, знову ж таки процитую його слова, всі сторони повинні проявляти спокій і стриманість та утримуватися від дій, які можуть призвести до подальшої ескалації ситуації. Коментарі в мене щодо цього абсолютно нуль. Емоції в негативному контексті, вони зараз зашкалюють. І розуміємо зараз те, що ви почули. Весь гнів, наголошую, конвертуємо в донати, аби допомогти нашим українським бійцям, захисникам та захисницям на полі бою відбивати атаки російських окупантів, російських вбивць, терористів, які продовжують нищити українські міста, цивільне населення і атакувати позиції українських військовослужбовців і далі окуповувати українські міста. QR-код ви бачите в себе на екранах. Друзі, будь ласка, ваша підтримка, вона важлива завжди. І ми маємо об'єднуватися так, як ніколи. Долучайтеся до зборів. Я бажаю вам спокійного вечора. Не забувайте, що о 19:10 у нас буде щоденний стрім із Романом Світаном, військовим експертом. Будемо говорити про найважливіше підсумки дня. І ви можете ставити свої запитання під трансляцією YouTube, тому переходьте, і ми очікуємо на вашу активність. Я бажаю вам, знову ж таки, спокійного вечора і слава Україні!